А у Парижі сьогодні офіційно відкриють Міжнародний рік мов корінних народів. Урядовці, представники корінних народів, громадянського суспільства, наукової спільноти, Організації Об'єднаних Націй планують обговорити, які саме загрози нині постають перед корінними народами у різних куточках світу та привернути увагу до ризиків, які загрожують мовам корінних народів. Генасамблея ООН проголосила цей рік Міжнародним роком мов корінних народів. Це має сприяти не лише популяризації проблеми, а й конкретному поліпшенню стану життя корінних народів. Нагадаю, вже 5 років кримсько-татарська мова на окупованому Росією півострові піддається гонінням. З 16 кримсько-татарських шкіл, які були розташовані по всій території Криму, залишилось лише 7. А керівництво шкіл шляхом шантажу та залякування змушує батьків переводити дітей до російськомовних класів. І ці, і також низку інших питань у Парижі має підняти голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Шубаров. Вже сьогодні він у складі української делегації говоритиме з очільниками ЮНЕСКО про стан пам'ятки корінного народу Криму – Ханського палацу.